З так званими свідками зв'язку немає, а речові докази досі не знайшлися. Окупаційний міський суд Армянська вкотре розглядав справу проти лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва. Мали допитати російського прикордонника Коновалова, який раніше підтвердив, що Мустафа Джемілєв не перетинав так званого держкордону 3 травня 2014 року. Втім, він так і не з'явився на засідання. За словами адвоката Миколи Полозова, Коновалова відправили на службу до окупованого грузинського регіону Південна Осетія. Також не з'явився Сергій Абісов, який навесні 2014 року очолював окупаційний МВС Криму. Невідома і доля речових доказів. Карабін, гільза та патрони нібито зберігалися в окупаційному управлінні МВС, але там їх знайти не можуть. Також прокурор приобщил к бумагу о том, что прокуратура по своей линии также разыскивает эти вещдоки, как в том стихотворении «Ищет пожарные, ищет милиция». Но, к сожалению, до сих пор вещественные доказательства не нашлись. Кроме того, защита заявила ходатайство об истребовании из МВД по Республике Крым анкетных данных Абисова, поскольку тот номер телефона, который был у суда, не отвечает. Иными словами, потенциальный свидетель Абисов скрывается от российского правосудия и не хочет помочь в установлении истины по этому делу. У квітні минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у недбалому зберіганні вогнепальної зброї, незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів, а також у спробі незаконного перетину так званого держкордону Росії. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонщини. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. В СІЗО щонайменше до 30 січня наступного року окупаційний Київський райсуд Сімферополя продовжив арешти мами із Строганівки Раїфу Февзієву. Його через нібито причетність до Хізбут-Тахрір окупанти звинувачують у тероризмі. На думку окупантів, Февзієва слід тримати в ізоляторі, бо він нібито може тиснути на свідків, проходить за тяжкою статтею і до всього є українським громадянином. Все стандартно, никаких фактических доказательств следователям предоставлено не было. Мы, как защита, и сам Раиф были против удовлетворения данного ходатайства в связи с тем, что данное ходатайство ничем не обосновано. Всего лишь фантазия следователя. Також на 3 місяці до 11 січня продовжили арешт Рустему Таїрову. Таке рішення окупаційного Ленінського райсуду Севастополя. Захист клопотав про зміну запобіжного заходу на домашній арешт, але окупаційний суддя відмовив. Также у него имеются жалобы на боли в зубах. К сожалению, он написал заявление, которое уже 2 недели рассматривают. Рустема Таїрова, Раїфа Февзієва, Рустема Мурасова, Завура Абдулаєва та Джебара Бікірова окупанти затримали в серпні після масових облаг в оселях кримських татар у Симферопольському та Бахчисарайському районах та в передмістях Севастополя. 5 кримських татар окупанти звинувачують у тероризмі через нібито причетність до Хізбут-Тахрір. Рада звільнила Дмитра Разумкова з посади спікера. За це проголосували 284 нардепи. Голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко публічно відчитав спікера, заявивши, що той вже не є членом партії і що до його роботи є безліч питань. Ми не маємо в таких справах, в таких дискусіях заходити в особисті звинувачення. Ми старалися це не робити. Вчора ми побачили, що ви стараєтесь вже це робити. Тому тут питання, чи зможемо ми після цієї процедури залишитись, скажімо так, не в нормальних стосунках, як по-людськи, а просто так, щоб не було соромно проходити по залу Верховної Ради. Але хотів би нагадати, що ці всі люди, які тут присутні в залі, вони вам довіряли 2 роки і довіряли тому кожному разу, коли ви казали, прошу підтримати та голосувати. Але зараз ми вже не можемо вам цьому довіряти, цієї довіри немає, тому ми просимо пересісти в зал і разом з нами слухати наступного голову Верховної Ради. Дмитро Разумков опонував «Слугам». З трибуни він заявив, що у 2019 році «Слуга народу» йшла на вибори не за посадами і за грошима, а для того, щоб змінити країну на краще з гарними, щирими принципами, яким повірили люди. Але, на жаль, це вже не так, заявив Разумков. Весь цей час я намагався робити так, щоб хоча б частина цих обіцянок стала реальністю. Не гарними назвами та гаслами, за якими дуже часто ховаються неправильні, незаконні речі, а реальністю.
Але якщо ми повернемось до принципів, то принцип демократії, з яким ми йшли, право народу, став принципом влади більшості. Принцип верховенства права та закону став змінений на політичну доцільність. Принцип права на власну позицію та свободу слова змінив принцип «хто не з нами, той проти нас». Принцип «закон один для всіх» став принципом «друзям все, ворогам закон». А принцип, що офшори для влади ганьба, став принципом «нічого страшного, в кожного ФОПу вони є». Сьогодні дуже багато бруду. Я ніколи не плив за течією, в 2019 році це не робив і сьогодні робити не буду. Жодна посада не вартує самоповаги, гідності, а головне, вона не вартує довіри людей. При цьому монобільшість не віддала необхідної для звільнення спікера кількості голосів. Відставка стала можливою завдяки тому, що за неї голосували нардепи з «Батьківщини», «Довіри», «За майбутнє», частина депутатів з «Голосу» та 6 позафракційних. Разумков покинув сесійну залу під аплодисменти народних депутатів. Дякую ще раз всім, шановні колеги. Після відставки Разумкова депутати взялися за вибори нового спікера. Фракція «Слуга народу» делегувала на цю посаду нинішнього першого віце-спікера Руслана Стефанчука, «Голос» Ярослава Железняка, «Європейська солідарність» Яну Зінкевич. Нардепи Гео Лерос та Олексій Гончаренко запропонували кандидатури один одного. Потім Железняк та Лерос відкликали свої кандидатури. Стефанчук же почав із слів вдячності «Слузі народу», яка його висунула на цю посаду, і закінчив теж подякою тим, хто за нього проголосує, і тим, хто не голосуватиме. Хочу подякувати тим народним депутатам, що підтримують і проголосують за мене. Я спробую виправдати вашу довіру. Я хочу подякувати тим, хто не підтримає мене і не проголосує, тому що для мене це дороговказ, як стати кращим. Окремо я хочу подякувати своїм колегам по президії Олені Костянтинівні, яка блискуче веде сьогоднішнє засідання, та Дмитру Олександровичу, який весь цей час вів наш парламентський корабель. Я хочу подякувати колегам, які разом зі мною будуть претендувати на посаду Голови Верховної Ради України. Це велика честь і однозначно висока відповідальність, але тільки разом ми можемо зробити це. Слава Україні! Гончаренко заявив, що його програма – перетворити офісну президентську республіку на парламентсько-президентську. Моя програма дуже проста. Зробити Раду Верховною знов. Зробити парламент знов важливим. Перетворити офісо-президентську республіку на парламентсько-президентську республіку. Для цього перше, що я зроблю, тут стоїть такий телефон з написом «Президент України». Я вирву його з цього місця і викину. Його там не має бути. Це має бути парламентсько-президентська держава. І в цій державі кожен займеться своєю справою. Зінкевич заявила, що може стати справді незалежним головою Ради. Я можу стати справді незалежною головою Верховної Ради, біля якого не існуватиме політичних інтриг, а будуть лише існувати інтереси українського народу, української держави, української армії. Сьогодні ми стоїмо перед вибором – втратити парламент і зробити його філією Офісу Президента або справжньою незалежною законодавчою гілкою влади, здатною самостійно приймати усі рішення. Наприклад, проголосувати за мою кандидатуру. Але сьогодні призначити нового спікера депутати не змогли. Відклали це на п'ятницю. Житло для кримських татар почнуть зводити до кінця року. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу під час робочої зустрічі з українським колегою Дмитром Кулебою у Львові. Він запевнив у непохитній підтримці територіальної цілісності України, невизнанні незаконних російських виборів в окупованому Криму. Кулеба та Чавушоглу також обговорили репресії проти кримських татар на півострові. Ми підтримали створення Кримської платформи і в подальшому, як держава Туреччина, будемо підтримувати та всіляко сприяти цьому. Для добробуту близьких нам кримських татар, щоб вони були в безпеці на материковій частині України, ми продовжимо нашу співпрацю з будівництва квартир для кримських татар. Проект буде реалізовано спільними зусиллями. До кінця року ми плануємо розпочати будівництво.
Bu yıl bitmeden inşaata başlamayı planlıyoruz. Туреччина зацікавилася потужностями авіазаводу «Антонов», а всі перешкоди для будівництва заводу «Байрактар» в Україні вже повідомив Дмитро Кулеба. За його словами, вже виділено земельну ділянку, де зведуть завод з виробництва безпілотників. Також міністр обговорили об'єднання військових зусиль у Чорному морі. Єдиність між людям в тому, що в Чорному морі потрібно забезпечити баланс безпеки, баланс інтересів. І Чорне море не повинно бути простором для агресивних дій жодної із країн. Сторони домовилися про зустріч у Києві на початку наступного року. В українській столиці відбудеться 10-те засідання стратегічної ради під головуванням президентів України та Туреччини. Офшори нардепа з групи «За майбутнє» Олександра Гереги пов'язані з його бізнесом в окупованому Криму. Журналісти, які працювали над проєктом Pandora Papers, виявили цілу мережу офшорних компаній, яка належала народному депутату України. Одна з них, Едлагор Enterprises Limited, володіє найбільшою мережою гіпермаркетів в окупованому Криму «Нова Центр». До окупації півострова це були гіпермаркети «Епіцентр», якими володіє подружжя Герег. Саме завдяки витоку Pandora Papers вдалося з'ясувати, що Олександр та Галина Гереги мали безпосередній стосунок до торгівлі будматеріалами в Криму вже після окупації півострова. Вони були бенефіціарами кіпрської компанії Eдлагор Enterprises Limited у 2015-му та проводили фінансові операції із відомими раніше компаніями Гереги щонайменше до 2019 року. Водночас Олександр Герега на запитання Слідство.Інфо відповів, що жодного бізнесу у Криму не веде. За його словами, контроль над епіцентром в Криму був втрачений після його окупації. Він також заперечив належність Eдлагор Enterprises до групи «Епіцентр». В Україні нова хвиля епідемії коронавірусу. Зростає рівень госпіталізації та летальність. Понад 15 тисяч випадків ковід і 314 смертей за добу. Найбільше випадків захворювання зареєстрували у Харківській, Львівській, Одеській, Дніпропетровській та Донецькій областях. Зростає кількість хворих на коронавірус у столиці. За добу зафіксували 802 випадки, що є рекордним з 29 квітня. У помаранчевій зоні епідемічної небезпеки перебувають вже 12 регіонів. Тим часом у користувачів застосунку «Дія» на платформі Android з'явилась можливість отримати електронну версію жовтого ковід-сертифікату про щеплення однією дозою вакцини. Для цього треба оновити застосунок «Дія» до останньої версії та авторизуватися в ньому. Потім потрібно натиснути «Послуги», «Ковід-сертифікати», отримати ковід-сертифікати і підписати згоду на передання особистих даних дія-підпису. Згенерувати сертифікат можна в той же день, коли отримали першу дозу вакцини. Для чого потрібен такий сертифікат? Внутрішні ковід-сертифікати, і жовті, і зелені, допоможуть бізнесу продовжувати працювати, а вам відвідувати масові заходи, ходити в спортзали тощо. Щоб його отримати, потрібно стати напроти світла і крутити головою згідно з підказками на екрані. Ваш сертифікат підтягнеться одразу після першої дози вакцини та діятиме 120 днів. Після другої дози повторіть запит, щоб отримати зелений ковід-сертифікат. В окупованому Криму та Севастополі окупанти зафіксували рекордні 669 нових випадків COVID-19. 14 людей від цієї хвороби померли. Захворюваність росте рекордними темпами з неділі. Через це окупаційна влада вводить нові обмеження. Обов'язкова дистанційна робота працівників у віці 65 років і більше. Половина окупаційних чиновників теж будуть працювати вдома. У громадському транспорті скасовується пільговий проїзд для літніх людей. Роботодавців, у яких щеплено менше 80% співробітників, зобов'яжуть за свій рахунок організовувати тестування невакцинованих членів колективу раз у тиждень. Обмеження почнуть діяти з 11 жовтня. Німець Бен'ямін Лист та американець з шотландським корінням Девід Макміллан отримали Нобелівську премію з хімії 2021 року. Вони розробили інструменти для створення молекул, які в майбутньому допоможуть зробити ліки дешевшими і екологічнішими. Вчені розділять приз у 10 мільйонів шведських крон. Це $1 140 000. Їх головне відкриття – асиметричний органокаталіз. Це інструмент синтезування молекул. Довгий час були відомі тільки два види каталізаторів – метали і ферменти. Обидва вчених незалежно один від одного відкрили асиметричний органокаталіз, який заснований на невеликих органічних молекулах.
Речь идет о разработке того, что называется катализатором. Катализатор – это ускоритель химической реакции, позволяющий ускорить ее, направить ее на создание молекулы, которая вам нужна. Королівська академія заявила, що каталізатори нового покоління безпечніші для навколишнього середовища і дешевше у виробництві. Завдяки їм можна буде створити нові фармацевтичні препарати, пластик, парфумерію та ароматизатори. Их метод позволяет заранее выяснить, какая молекула понадобится для катализации определенной реакции. Можно создавать молекулы, которые не могли сделать раньше, и делать это быстрее и дешевле. У минулому році Нобелівську премію з хімії отримали 2 жінки-вчені за розробку методу редагування генома. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.